Так, допустим. Дерьмо стрим. О, хорош, мы на самом начале запускаем дерьмо стрим. У нас тоже будут такие, так что не переживай. А зачем ты стримы-то, если это уже прошло 2 миллиарда людей? А зачем ты стримы-то, если это уже прошло 2 миллиарда людей? Алло. А зачем ты стримы-то, если это уже прошло 2 миллиарда людей? Алло. Типа, мы делаем что-то важное для общества. Угу. Вот. Да. Чтобы не думать, что мы полностью делаем что-то. Боже, Антон. Тоже Ярикса было громче? Я не знаю, что. Ух, чё? Так, нет, вы шо, ровно-то. Так, управлять трансляцией. Запомните. По идее, что, мы начали завтра же? Вы сейчас в самолете, типа, да? Нет. Ты что, уже зовут. Играет-то в смысле, алло? Я вообще стрим настраиваю. Я стрим настраиваю, Терки, алло. Я сервак запустив. Нет, тут, короче, самолет. И если я возьму книжечку, типа, на Е нажму, то запустится игра сама. Но я бачу, что самолет летит на стриме сам. Самолет будет лететь, пока мы книжечку не возьмем? Ну, Антон уже взял. Ну, блин, зачем? Я Терки начинаю. Я не взял. Но у меня уже самолет ломается. Шо? Клас, да, в мене тоже. Ну, супер, дякую. Єгор зайшов, ні. Ви можете вообще взглянуть, я її тільки зараз взяв. Так кому не все равно, Антон? Например... Ми заново можемо це запустити? Зачем? Так я стрім ще не начав. Ну, забей, Єгор, чого ти? Ти стрім? Да, він теж стрімить. Ого, Єгор. Ну окей, давай. Тут нічого не пересуєте все одно. Тут, короче, оцей червоний. А, та ну! Ё-моё. О, Антон повзе. Он же Тимми. Ну вообще, по идее... Ох, ё. По идее, Майя, знаете, что будет? Типа, я мав взять, типа, ну, вы мали, типа, А це нормально, что Егор мене за руку трьох? Я мав взяти книжечку, ой. Антон, не правда, чё. Я серьезно на стриме понимаю. На четверо, нет? Ну, я, короче, пропускаю, да. Ах, я заспал, ну и все. Ладно, надо блэк экран покажу. Включать стрим? DVR? Нет. Включай VR. DVR. Нет. Ой, йо. Четыре бомжа стоит. Кирилл, ты индус. Поздравляю тебя. Ты вообще якийсь... А, ты такие, как и Кирилл. В смысле, нет, не может быть, у меня белая кожа. Так, Егор, я начал стрим. Дай пройти, Егор. Там, может, я стрим запускаю, нет? Антон, подивись на мой замечательный превью. Дивись, нет. Антон, давай. Что там? Не понял, а что у меня, типа... Так, ну вот. Ура, подвинься, все, кажется, дай пройти. Ты кажешь. Что вы за превью? Подождіть, в мене щось зі стрімом. Що? Що в тебе не робить? В мене захват ігри не робить. Почекай. Тобі треба іменно захват ігри вибрати? Іменно захват ігри. Ну так я вибрав. Режим захвату окремого вікна. І там окно з Forest. Галочки якісь десь ставити? Все як і стоїть. Він десь, тобі треба буде зайти в ігру, пару секунд побудь, і тоді появиться. Да. Да? Ну ладно. Да. Так, і Кирилл, можна пройти, давай проходь, быстрее. А, ні, подожди. Кирилл на паузі все. Так. А я тут... Ти щось не появляється, ніхера. Включи демку. О, помните, кстати, у нас були цей, короче, кусти під туалетом, я дивіть. Вони з ігри. А, помню. Ой. Вот. Сейчас, Ляна, секунду. Ну, нам включи стрим. Ну что, рубаши мне. Опа. Дивлюсь. Оба. Ой, боже, ты вот эти вот ББС. А, во, мы не задавил ми выбранный. Все, так делаем. Так, одежда с стюардеша снята, все. Отлично. В смысле, я тоже хочу быть стюардершей, стюардессой. Стюардершей. Все. Опа. Ой-ой-ой, мы тут, кстати, в лагере прям заспавнулись. Мы нормально заспавнулись.
Так, ладно, тут я до сих пор. Обезьянки. Секунду. Шукают эти, боже, контейнеры. Яка я рація забув, як ходить? Як ходить, серйозно? Не хавай їх, вони можуть бути дерьмовими. Да, вони погані. Так, я хочу хавати, кстати. Там в самолёте хавка. В самолёте хавка, да. Птичка, стоять! Я вбив птичку. Дай їй першка. Собака. Ладно. Ломаем все тотемчики, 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 тотемчики. Я же еще одну пташку заправляю. Ты что таки? Ладно. Мы типа профессиональные. Антон, ты же на максимум включился и складник, да? Да-да-да. На прям там самый-самый-самый... Короче, тот, что мы полностью первый раз поиграли, самый первый раз вот один нам типа в жопу надрал уровень сложности. О, канистра с бензином. Ташка. Так, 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 так. Что делать, что делать? Так, а як пити? Вообще, ладно. По-хорошему, по-хорошему. Так, а что мы будем что сделать? По-хорошему, надо якусь пещеру найти, там до цей топор хороший, помню. А як відкрити? Ну, мы в цей раз без карт будем играть. Як відкрити? Да, без карт, без карт. Там вырубить рацию, выключить рацию, иначе замучу везде просто. А кто раз про рацию говорит? Это вроде Кирилл, да. Да. Це, да вырубить, не включайте, забудьте. Не делайте. Как инвентарь открыть? На И, все, нашел. Я пещеру нашел, пошли, пошли, гоу, гоу, гоу. О-о-о, пещера, пещера, пещера. Да, Ярика. Вообще, нам бы по-хорошему смыть кровь для начала. Я, кстати, даже не проверив, чи нас всіх чути на стрімі. Нормально. Подождіть, давайте всі провіримо. А, да, стоп. Да, давайте провіримо. Давайте, давайте. Ну я бачу, що самоліт летить на... Yeah. Летить на... О, ну скажи ж зараз щось. Алло, Олег. Олег, Бабіжан. Все нормально. От ОБС щось любить дуже психувати. От серйозно, я справив ошибку тим, що нажав свойство, виключив свойство. А де, де Ігор? Ви що Ігора бросили? Вам, типа, всім пофіг, що ще я не настроїв, да? Ну ви, типа, ну, чувак, пав. Ладно, давайте. В пещеру сейчас заходим. Вы что, тупи? Может, Егора, как бы, трохи заберем? Там, так же, да, давай. Все, все, идем. Его ника вообще не видно лично у меня. Вы его ник бачите? До на его кнопку тут инвентарь? На И. До самолета иди, Егор. Тут вода есть рядом, поряд. Так, в смысле, подожди. Он только... Стоп, он же только что спускался, нет? А, это Кирилл. А ну, Антон. Так я біля Антона стою, це нормально чи ні? Що? О, стоп, реально, да, біля мене цей. Ти взагалі геній? В смислі? Ти з Кириллом, значить. Я взагалі до самоліту обратно піднявся. Ну от я Кирилл, бачу Ярика. До нас іди, до нас іди, до нас. От я теж бачу. Подождіть, я йду. Це ти, короче, сліпий клоун і не зрозумієш. Ну так я що винувати, що в Єгора нік не показується? А як щось викинути? Точка. А-а-а! Боже, в Єгора ж цей кончений нік, точка, да, боже. Да, точка. А чому в мене нік, точка? Ну, тому що в тебе мандаль, потому що точка. В тебе нік русський, а тут русський текст не відображається. Да, а точка, точка це точка. Ну, не русський, а кирилицю. Кирилицу? Пошли. Все поняли в пещеру, да. Забавно, что это, короче, пещера основной игры, мы уже сейчас ей пройдем. Забавно, что тут довольно темно. Ой, она же прыгала. Ой-ой-ой, прорвалась пещерка. Стоп, а, почекайте, почекайте, почекайте. Палки. Графика надо на цепь. Стой-то. Какую кнопку? Все, идем. На L, на L. Что на L?
на L буде фонарик, типу. Ну, не фонарик, а зажигалка. О, там хтось сміється. Ура, о, я біжу туди. Началось. Тихо-тихо, аккуратно. Ой, там... Що там? Фігачте їх, фігачте! Давай-давай, фігачте. Де він? Друг-друга тут не позабувайте. Що там? Куда? Пацаны, стоять, я бью. А це, по-моему, так... О, тут деньги. Багато денег. Чего тут деньги? Давай. Дай деньги. Тут деньги. Давайте, короче, цього трупака заберем. Вот сюда. Дивіться, сюда киньте всіх трупаков. Вот тут деньги лежать. Бачу. Собирайте, Егор собирай и Кирилл собирай. Сейчас я трупа візьму. Мясо халявне. Егор, ты собрал деньги? Да. Тут вот десь тут, лежать. Вот тут, да. Так, це вроде ця водна пещера, тут старий топорик. О, тут ще є якийсь прохід. А, во, бачу деньги, да. 99 коінс, це все? А. А там для взрывчатки треба парочку, так що... Не жалуйся. Дождіть мене. Там і так, без шифта. Аккуратненько. У мене якісь дуже флешбеки з цієї. Жорсткі. Флешбеки? Да, якби ти я тут був. Ну, взагалі, це странно, да? Да, кстати, я правильно. Ми тут лазили. Ні, ми лазили. Ні, ми не тут були. Там прям, там не було у нас... Так і, наверно, Кирилла трошки тихіше зроблю. Що, виход з цієї, чи? Ні, це дальше проход, по ідеї. Да. Скажіть, що він буде ще жорстче. Що? Ні, нічого. Що там побачив мільйон мутантів і ведеш нас, щоб ми здохли? Ну, якщо б це так було, то я б вже втік. Ти би обосрався, то на місці стояв. А я на місці стояв, тому що в мене клавіатура моя супер класно відказала. За 20 гривень? Да. Конор, а ти чого не стюардеса, чи ти стюардеса? Все, обратно, все, лежи, біжіть. Все. Все, я думаю, нам туди поки що не надо. Да, нам поки що рано. Чого? Там Вірджинія була, ти що гониш? А що це, їхня мама, чи що? Що це було? Вірджинія, це, короче, мутант мощний, довольно такий. Дуже мощний. Він. Я пам'ятаю, ми дом на PS4 строїли огромний. Ні, вона взагалі сама по собі слаба, але при цьому дуже швидко б'є і ти тупо не законтиш її. Для вдобавок у нас фонариків немає і ніфіга не видно. Так що, ну нафіг, давайте лучше хоча б базу построїмо. Так, давайте вона тут, щоб мене було в другій стороні сходити. Давай. А цей не забудьте трупи забрати. Так, да, от тут. Наша. Ну що, пожарить? Ну, опа. Типа кості. А ні, все... ні, щось похоже було на спішне. Це не... Там... Це не топор? Тут має бути. А, я не впевнений. І дивіться, ні, знаєте що? Динаміт, пам'ятаю, був. Так, там, де динаміт, там топор. А це піщера там, де ми спускаємося? Спускались тоді? По-моєму, да. А це тут ще да. Не підірвав. Да, так тут ще топор буде. У імба. Да, це вона. Всю імба, сюда. Так. Спускайтесь, тут топори. Так. Серчатки, да, це вона. Сюда. Тільки давайте оцей динаміт не кидайте, серйозно. Тому що... Да, як того разу, я помню. Я теж. Хорошо, отыграли, да. Стрелы, вообще имба. Це що таке, це якісь лекарства? Ні, це не... Ну, це просто... Хилки. О, краска, имба, я замаскировався. А, нет. Нет, це... Так, а де топор? Я на себе краску нічого не вижу. Так, а де тут топори? Вот тут лежить топор. Отут. Ага, бери, він самий, це самий топовий топик. Так де? Вот там. Покажи йому, він сліпий, походу. Вот ну, тут, десь тут. Отут. На цьому, на коробочці. Він, походу, а, він... Оцей? Да. Що ще брати? Більше нічого мені не брати? Все, так. Бери ну, тут топор. Все на фул золото і все. Да. І дивіться, якщо хочете пити, то сразу сейчас вибухуйте все і беріть колу. Зривчатки брать? А, де внутрі? Да, бери на фул тоже.
Все отлично, у нас есть топоры. А, ежее. Нет. Блин, а да, кстати, там батончики могут быть всякие. О, список прям... пассажиров. Батончики да. Не тут. А, ну я перебрал. Не, батончики в самолете могут быть просто. Так, а в натуре нема. Че это? А, может, на сложном их нема? Ой. А может, кстати. А Рио, по идее. Я помню, тоді у нас, как раз я жалуюся на то, что у нас запасов ноль. Колы больше немає? Я, короче, нашел список пассажирів. Ну, це качівка, походу, якась. Ні, це не ачівка, це просто список пассажирів. І все. Я це розочарую, такої ачівки нема. А, окей. Може, не знаю, нам якийсь бонус. Блін, а по ідеї... Я не знаю, конечно. Егор, піднімайся. Все, я і вертаюсь уже. Да. Так, Ярик, візьмеш один труп, я другий візьму. Ок. Але подожди, давай ще сходимо, вдруг тут ще щось є. Ще я сумніваюся, це пещера, типа. Там пещера в основному, типа, або якийсь дофіга мелкого лута, або якийсь важний предмет. Скажем, от часть ружья там, або бензопіла. Та пофіг, пішли пошукаємо. Ну давай. Погнали. Жий, пожить Єгора, він там. Єгорка. Єгорка. Боже, оця от маленька точка, таке ощущення всегда, що це пыль якась, особливо в пещері. Піднімається, вона мутіти. А то вже попробую її змухнути, да? Чи пальцем забрати? Да. Єгор, весь динаміт. Не надо. У мене ще до сих пор є цей відос. Там де. Флешбеки начнутся. О, дивіться, тут. Ого, тут гроші опять заспавнили. О, да, в натурі опять заспавнили. А на що ми? Чи це, мені кажеться, у нас таким темпом буде вже гіперінфляція якась. Єгорка, давай. Гроші взагалі. Для рожного костра. Де він там? Єгор, сюди. Пошли далі. Там ще щось є? Так що, скидувати труп? Ну, вдруг. Ні-ні-ні, неси. Стоп, це... Оу, щит, яка в нього. It's so fucking deep. Стоп, так ми тут були, ні? Ні. А, ні, дивіться, тут щось робить. О, батончики! Батончики! І щось я підібрав? Тут батончики. Тут батончики. Стоп, перевернули. Я вас понял. Ладно, давайте тут поки що їх оставим, так що... Де? Погнали далі. Ну, там... Я глаз якийсь взяв. Ну, ні, це голова якась. Да, а, це ігрушка. Вроді, все, да. Батончики, де ви батончики знайшли? Де вони? Походу ми всі забрали. Але ми як будемо возвращатись, то вони взяли респавнуться. Де ви батончики знайшли? Да, та Кирилл, ну ти що не чуєш? Забей. Камішки. Ой-ой, тихо, хтось іде. Ні, ладно, туди я поки що не дуже хочу. Пошли, там ще є сторона, куди можна піти. Твою... Тихо, акуратно, я нечайно. Пошли. Ідемо отсюда поки що. Не треба лишніх проблем. От тут чому на туди піти. Да все, погнали. Ще щось є? Не біжи поперед. Забавно, що саме, ну типа, саме часто, що роблять ігроки, це стоять базу. Йопа! Я обісрався. Кирилл, ти, кстати, свій труп забув. Ой, все, розворачуємося. Та я вже взяв, я вже взяв. Там цей аборигени. Короче, пошли ти сюди поки що. Знаєш, Ярик, за те, що ти такий первопроходець, ти получаєш цілу ногу безплатно. О, ножка. Я тільки що знатно обісрався. За те, що ти пішов вперед і взяв весь скрімер на себе, ти получаєш безплатно ногу. Я хавати хочу, кстати, вже. Так же. Тільки батончики не хавайте. А мене їх так подождіть, ми зараз всі вийдемо з цієї з пещери, і ви можете вдвоєм вернутися і полетати батончик. А, реал, погнали. Так що, вони все одно зареспавнюються, забей. Що, сюди нам? Да я добавив, блін. Тільки сюди ви що? Ні, нам не сюди. Може ви за мною підете? Сюди. А, боже, я путаю вас постійно, у нас Кирилл кура. Куди ви біжите, ви що? А я скрімер хочу. Скример. Я теж хочу скример. Іде. Нема скримера. Де він тут, мабуть? Ого, яка чоколомба. Оце скример, я понимаю. Там же, кстати, ночь. Да. Да, в смысле.
О, это ж вимирали, мені пофіг. То що, ви будете вертатися за батончиками? Та ні, забей. А